Коли ми бачимо готовий продукт, ну, наприклад, ляльку чи, наприклад, книжку, нам цікаво за лаштунки, якою була робота до того, як ми побачили готовий витвір мистецтва. Наприклад, ось ця лялька. Спершу я створила ескіз, потім я підібрала відповідні елементи. Як ви знаєте, я виготовляю ляльок із вторсировини. Тобто я окремо знайшла ось такі вишукані порцелянові елементи від різних ляльок. Скомбінувала так, щоб це було максимально гармонійно. Спочатку ця лялька за моїм ескізом, який я малювала, вона мала бути в капелюшку. Ця лялька називається «Весняний янгол», і мені здавалося, що було б дуже гарно, щоб у ляльки був капелюшок та парасолька. Але коли мені трапилося такі гарні волосся, як має ця принцеса, то я вирішила, що буде доречним зробити елемент із зйомним бантиком. Ляльку, ці сукні, вона може зніматися, може пратися. Там у ляльки є ще спідня білизна, додатковий одяг. Зовнішня святкова сукня прикрашена Сваровські, у ляльки є ось такий манікюр. Все це я створювала, до ляльки є історія, такий цілий зошит, де показувалися етапи мого бачення цієї ляльки. Червички також виконані із шкірозамінника, з еко-шкіри, вони знімаються, їх можна мити, зав'язувати бантики. На ніжках ми бачимо штанці, такі панчішки, які прикрашені трояндами. Я дуже люблю троянди, я вважаю, що троянди надихають і створюють атмосферу радості, атмосферу затишку, а лялька – це свято. Маленька дівчинка, і навіть не маленька дівчинка, а як бачу, моїм подругам також подобаються мої ляльки. Вони чекають від ляльки, від подарунка дива, неймовірного чогось. І тому мені хотілося, щоб ця лялька максимально позитивно приносила радість, дарувала щастя своїй власниці. І ось такий янгол, я його зробила із алібастру, покрила такою жовтою сріблястою фарбою для того, щоб додати сонячності ось цій прекрасній дівчинці, яка називається Даринка Весняний Янгол. Про мої книги. Це також спочатку я створювала малюночки. Малюночки ви вже бачили і в книгах, і як я вам показувала свій зошит. Перед тим, як малюночок з'явиться у книзі, я роблю ось такі касети, де ми з дизайнером бачимо, наскільки цей малюнок буде відповідати по контексту моєї книги. Ось такі елементи.